Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. Як реформувати Євросоюз, щоб він був придатним для розширення, обговорюють сьогодні лідери ЄС на саміті в іспанському місті Гранада. Подробиці дізнаємось у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Олено. То які саме реформи обговорюють лідери, і чи будуть вони стосуватися України? Вітаю, колеги. Дійсно, сьогодні чимало заяв прозвучало щодо питання розширення Євросоюзу. Як ви пам'ятаєте, нещодавно президент Ради ЄС Шарль Мішель заявив, що до 2030 року ЄС має розширитись до 35 країн-членів, зараз їх 27. Такий чіткий дедлайн сподобався далеко не всім, але верховний представник ЄС питань безпеки Жозеп Борель наполіг, терміни визначати треба, бо часу небагато, і вже зараз потрібно починати роботу над реформуванням Євросоюзу. А от угорський прем'єр Віктор Орбан повторив свої тези про невизначеність кордонів України у стані війни і сказав, що загалом незрозуміло, чи вигідно Євросоюзу приєднувати Україну. Прошу послухати аргументи обох політиків. Ми мусимо працювати над індивідуальним підходом з чітким розумінням, що потрібно діяти значно швидше, ніж у минулому. Україна стала кандидатом, вона прийшла останньою, і вона підштовхує вперед усіх, хто досі чекали. Тож черга починає швидко рухатись, але кожному буде потрібен спеціальний підхід. Ніяких розрахунків. Тому якщо ви хочете говорити серйозно про членство України, то, по-перше, нам потрібен стратегічний документ. Але у нас не було ні документа, ні дискусії на цю тему. Ми повинні зрозуміти, чому Європейському Союзу вигідно інтегрувати Україну. І які наслідки це матиме на сільське господарство, на безпеку, на фонди згуртування. Орбан додав, що треба подивитися, що скажуть французькі фермери після приєднання України. Цікаво, що буквально перед цим, відповідаючи на питання журналістів щодо статусу кандидата для Грузії, Орбан відповів, що Грузія його не отримала через егоїзм лідерів ЄС, яким шкода грошей. У будь-якому разі, на цьому саміті питання членства чи кандидатства країн не вирішується. Чи розпочинати переговори з Україною лідери мають ухвалити рішення уже на грудневому саміті наприкінці року, а зараз працюють над реформою самого Євросоюзу. Колеги. Дякую, Олена. Нагадаю, з нами наживо була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович, яка розповіла про результати саміту Європейської політичної спільноти, що відбувся у Гранаді.